Мої шанування усім, хто у ці порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі у прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про зміни в кадрові зміни в освіті. Про кадрові зміни, що вони за собою принесуть в загальну середню школу, в молодші, в молодшу школу, разом з тим в дитячі садочки. Що зміниться, окрім прізвищ директорів шкіл і завідувачів дитячих садків? Про це все сьогодні говоримо у темі. Телефон для зв'язку незмінний – 61 90 60. Якщо у вас, шановний глядачу, є запитання або ж міркування зазначеної теми, телефони вже відкриті. А для початку нашої розмови коротка замальовка не з Хмельницького, не з обласного центру, разом з тим досить дотична до сьогоднішньої нашої теми. Плакати, емоції та кількагодинні суперечки біля Шепетівської міської ради кілька десятків освітян та батьків учнів тутешньої загальноосвітньої школи номер 1 вимагають повернути на посаду Галину Піонтковську. Це завуч вказаної школи, вона попередній рік виконувала обов'язки керівника навчального закладу, а тиждень тому на цю посаду призначили іншу людину. При цьому, кажуть пікетувальники, і вчителів, і батьків просто поставили перед фактом. Колектив неодноразово звертався до влади щодо підтримки, щоб Піонтковську Галину Рафіковну призначили директором. І, наскільки я знаю, мер пообіцяв, що це буде відкритий, прозорий конкурс. На жаль, ні про який конкурс ми не чули. Нас і батьків, і педагогів поставили перед фактом, що ось новий директор. Це обурило і педагогічну громаду, і батьківську громаду, тому ми хочемо прозорості, ми хочемо конкурсу, ми хочемо, щоб школу нашу очолила гідна людина. Має бути оголошення в засобах масової інформації, має бути на сайтах міста, і взагалі, щоб за місяць до того, і потім має бути оголошення про результати цього конкурсного відбору, тобто, щоб все було прозоро. Це дійсно відбувалося в якісь сутки, ви понимаете? И мы ожидали кого угодно. Мы знали, что Галина Рафиковна может быть и может не быть директором. Но мы не ожидали просто-напросто такого, как сказать, не очень отношения к нам какое-то пренебрежительное. Действительно, коллектив никто не спрашивал. Наше мнение никого не интересовало и, наверное, не интересует. Законодательно то, что проведено и призначен новый директор, все оформило правильно. Здесь мне, я думаю, что ничего не можем делать на данный момент, сделать и изменить это просто потому, что есть закон. Но есть еще и другой закон. Закон честности, справедливости, толерантности. І взагалі треба спрашивати все-таки колектив, раз ми являємося громадою. Претензії пікетувальників вислуховував керуючий справами Шепетівського міськвиконкому Василь Рачук. Адже міський голова перебуває у відпустці, а його перший заступник вирушив у відрядження до обласного центру. Вимоги батьків і вчителів школи посадовець вважає неправомірними. Люди посилаються на нормативний документ, який регламентує обов'язковість проведення конкурсу при призначенні керівників державних загальноосвітніх навчальних закладів. Ми маємо в нашому місті не державної форми власності навчальний заклад, а комунальної форми власності. Тим часом у школі повним ходом йде підготовка до нового навчального року. Новопризначений директор Марія Маслій приступила до виконання своїх обов'язків. Мене запросили керівництво управління освіти, міський голова, запропонували мені цю школу. Я погодилася. Я працювала тут 12 років, 13 років працювала директором школи у Травлинській школі, це Шепетівського району. І я проблем не бачу, щоб працювати. І мене підтримав колектив. Мені сказали, що ми раді, що ви повертаєтеся сюди. Пікетувальників підтримали і декілька депутатів міської ради, діти яких також навчаються у першій школі. Кажуть, Галина Піонтковська – досвідчений педагог і відповідальний керівник. А тому будуть відстоювати її перед міською владою. Це людина, яка завжди йде на зустріч, вона вислухає, вона допоможе. Вона ніколи не сказала, що там я зайнята, зачекайте, чи в неї якісь інші проблеми. Людина, яка дійсно дуже гарно виконує свої обов'язки, ну чого її не поставили? Це питання ми постараємося зрушити, будемо рухати далі, писати депутатське звернення. Все ж таки, що Піонковська лишилась директором, із-за того, що вона дуже давно вже знає колектив, дуже давно працює в першій школі, і батьки схвильовані.
Отже, конкурсний відбір на посади керівників шкіл у Шепетівці не передбачений. Проте певні критерії добору кадрів є, запевняє Василь Рачук. Підбір керівника здійснюється в першу чергу за критерієм професіоналізму. Звичайно, це вимірюється в попередньому досвіді роботи, він досліджується, робиться аналіз, зважуються безперечно і особистісні якості людини. Тим часом Марію Маслій конфліктна ситуація не збентежила. Новопризначений директор Шепетівської загальноосвітньої школи впевнена, пристрасті навколо кадрових ротацій до початку навчального року вщухнуть. Ні, я не переживаю за це. Люди всі зважені. Навчальний процес, я не думаю, що буде зірваний, тому що і вчителі, і батьки, і персонал, ви бачите, всі працюють на те, щоб школа була гарна, щоб дітям було затишно, щоб працювали на результат. А хто хоче мітингувати, то це не забороняється. Аналогічні пристрасті довкола зміни керівників закладів освіти відбулися, вирували і у Хмельницькому. Що насправді відбувається в обласному центрі і хто стоїть за зміною керівників закладів освіти? Що зміниться насправді після зміни прізвища? Про це все говоримо сьогодні у темі 619060. Я представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся, Михайло Нечеснюк, голова громади батьків загальноосвітньої школи номер 6. Андрій Попик, колишній директор цього навчального закладу. По ліву руку від мене Галина Мельник, заступник Хмельницького міського голови, яка курує питання гуманітарної сфери. Роман Миколаїв, начальник управління освіти Хмельницької міської ради, та Микола Бойко, голова дорадчого громадської ради при управлінні освіти. Доброго здоров'я, шановні гості, вам. І насамперед до представників міста, керівництва міста, запитання. Все-таки, які критерії добору керівників управлінських кадрів в закладах освіти обласного центру? Є вони чи немає? Є, безумовно. Це потреба проходження атестаційної комісії, яка складається з спеціалістів, методистів управління освіти, представника профспілкової організації. І цьогоріч було таке нововведення, оскільки ми декларували відкритість процесу, був запрошений голова громадської ради при управлінні освіти, який поки що не має права голосу, закон цього не регламентує, але він міг вільно задавати запитання претендентам. За результатами цієї атестаційної комісії були визначені, власне, майбутні і вже теперішні призначені керівники. Скажіть, будь ласка, скільки нових облич ми побачимо в освіті? З 10 навчальних закладів, керівникам яких не продовжені контракти, замінено у 8. Тобто 8 нових директорів вже виконують свої обов'язки, треба сказати, досить успішно. Входять в курс справи, розуміння. Це фахівці. Більша половина з них – це вихідці з вищої освіти. З тих 8, які призначені, 4 мають ступінь кандидата наук. А з приводу 2 керівників? Яка ситуація? В чому проблема, якщо от все так легко, все прозоро? Важко знайти кандидата, важко знайти на заміну, чи можливо, інші? Ні, проблем з заміщенням кандидатів немає. Кадровий резерв достатньо великий за ці роки склався, що, власне, і під час каденції попередньої влади. Питання стоїть в тому, що є думка педагогічного колективу, є думка батьківського колективу. Ми вже кілька разів зустрічалися, намагались порозумітись. Шукаємо це порозуміння, тому не намагаємося рубати з плеча, а довести свою аргументацію, почути один одного, так, аби в місті у нас було спокійно, добре. Але насправді я вважаю, що ситуація вже закрита, керівники нові працюють по 2 закладах, а це 17-22 школа. Буквально сьогодні-завтра рішення буде остаточно прийнято і школа буде працювати в штатному режимі. Пане Михайле, от, власне, якщо поглянути на картину, яка склалася довкола зміни керівника закладу у 6-й школі, чи знайшли ви справді порозуміння з владою? Я представляю громаду батьків 6-ї школи і хочу зауважити, ми вже рівно 2 неділі зустрічаємося з міською владою, з керівником управління. Рівно 2 неділі. Теж це був четвер, ми о 6-й годині на подвір'ї
управління освіти була зустріч Миколаєва Романа Дмитровича та громади 6-ї школи. І нам дали зрозуміти, що є одна причина – неосвоєння державних коштів по фасаду школи. Ми попросили керівника освіти Миколаєва Романа Дмитровича з'ясувати всі ці обставини, чому не усвоєні кошти, і не призначати до того часу нового директора школи номер 6. На сьогоднішній день цього зроблено не було. Нам сказали, що буде колегіум і буде представник педколективу і від громади батьків. Теж цього зроблено не було. Коли вибирали міську владу, ми хотіли зміни на краще. Прозоро, чесно, щиро. Що мені сподобалось, були пункти нашого міського голови Олександра Сергійовича Семчишина. Буду відстоювати інтереси виборців. Но теперішні дії розходяться. Слова і діло розійшлись. Це думка громади батьків школи номер 6. Якщо б наш директор Андрій Миколаївич Попик був поганим керівником, поганою людиною, третій тиждень вже пішов, ми б його відстаювали інтереси. Інтереси педколективу та громади школи номер 6. Давайте згадаємо, як це було, і далі продовжимо. В актовій залі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 6 ніде яблуку впасти. Батьки учнів та педагоги на килим знову викликали головного освітянина Хмельницького. До слова, вже вчетверте. Сподіваються нарешті почути, чому нинішньому керівникові закладу не продовжують контракт. Я Андрія Миколаївича знаю багато років. Ми навчалися на одному факультеті. Знаю його по відгуках містян як хорошого педагога, як хорошого вихователя. Тому в цьому плані жодних претензій не було. Виникло питання тільки одне. Каменем спотикання стали кошти, які б мали піти на ремонт фасаду школи. Проте так і залишились неосвоєними. Я хотів би взаємодіяти з такою людиною, з якою би в подальшому у мене не виникло проблем із заборгованістю і неосвоєністю коштів. Тому що відповідальність кінцева лежить саме на мені і на моєму рішенні. Кадровому і управлінському. Ось це мій аргумент особистий, який я висловив, і довів і до вас, і до свого керівництва. Добре, я поганий господарник, тоді я думаю, що з 1 березня, з моменту, коли Роман Дмитрович розпочав свою професійну діяльність на посаді начальника управління освіти, я повинен був хоча б отримати письмове попередження про невідповідність займаній посаді. Як же ж так? Негідник і сволоч, 138 тисяч висить на нього на рахунку, а він нічого не робить. Та батьки разом із педагогами стали за директором горою. Спочатку просили пояснень, а потім вимагали повернути Андрія Попика у директорське крісло. Освіта – це перш за все для учнів, для дітей, а всі діти за цього директора. От і все. От вам головний аргумент. Хочете перекрити його чимось, якимись посадами там? Права вона і ні. Дискутували кілька годин, однак кожен залишився при своїй думці. Проте нового керівника навчального закладу колективу так і не представили. Ба більше, навіть не обговорювали такої кандидатури. Тож ставити крапку у цьому протистоянні поки що зарано. Нагадаю, в прямому ефірі тема. Ми працюємо для вас. 61 90 60. Телефон прямого ефіру. Сьогодні говоримо про кадрові зміни в освіті обласного центру. Галина Леонтівна, то все-таки крапка поставлена чи ні? І які були аргументи остаточні? З приводу чого? Чи справді лише от неосвоєння коштів – це от такий нюанс, який став визначальним для того, аби змінити обличчя директора школи? Чи, можливо, є інші? Добрий день, шановна громада. Добрий день, шановні колеги. Я би хотіла вам сказати, що в нас не може стояти крапка, тому що освіта – це живий організм. І він має йти, розвиватись, прогресувати і давати плоди державі.
які плоди в освіті мають бути? Ми маємо виховувати державницьку націю. Ми маємо продукувати свідомих громадян України. Тому контракт – це є нормативно-правовий акт, який не передбачає ні обговорення, ні що вплив громади, яка має диктувати, чи вплив міського голови, чи вплив начальника, чи мене як заступника міського голови. Контракт – нормативний акт, ще раз кажу, і є колегіальне рішення. І якщо контракт не продовжений, призначений новий директор, то ми про крапку не будемо говорити. Це перше. Все-таки повертаюся до запитання, які аргументи, продовжити чи ні, все одно ж треба визначити. Ну, закінчився контракт, добре, ми можемо його продовжити автоматично або з певними умовами. Чому не сталося так випадку тих 10 керівників? Контракт автоматично не продовжується, просто заключається наступний контракт. Це перше. Друге, шановні друзі, що міський голова, ідучи на посаду, ідучи командою, декларував почути громаду. Що ми чули і все місто під час виборів? Що освіта корумпована, що освіта збирає забагато грошей, що освіта не використовує прозоро кошти, що освіта не виховує покоління, що спиваються, наркоманія і так далі. І ці аргументи я можу продовжувати і продовжувати. В цих конкретних 8 випадках чи справді були у вас аргументи, факти з приводу цих директорів, що за їхньої діяльності, чи на посаді завідувачів, чи на посаді директорів шкіл, їхні учні, ну, власне, вони бездіяли, чи якимось іншим чином сприяли тому, щоб ситуація в цьому контексті, чи вони брали хабарі, я стосовно цих 8 керівників. Зрозуміла. Тому що ви наводите аргументи корумпована і так далі. Добре, але якщо ми говоримо про конкретних 8 керівників, яких звільнено, що до них? Були такі зауваження чи ні? Значить, дивіться, я не можу підходити не концептуально, ви розумієте? Все має бути оформлене конкретно і стратегічно. Дивіться, на сесіях, на розглядах підготовки сесій, депутати вимагають, що ми даємо великі гроші в освіту. Ми маємо їх прозоро використовувати. Це перше. Друге, що є дуже багато масові нарікання батьків про великі побори в освіті. Третє, шановні, що освіта, на жаль, є концепція розвитку національного виховання, не працює за цією концепцією. І міський голова, і начальник управління освіти, коли йшов на обговорення, декларував. Перше, що ми розробимо концепцію національного виховання. Друге, що ми зробимо так, щоб кошти йшли прозоро. Третє, що ми на сесіях з депутатами виділили велику суму грошей, і зараз на липневі сесії, щоб гроші ходили за дитиною. В даному випадку 100 гривень на кожну дитину, якщо школа має 1000 учнів, 1500, це буде 150 тисяч гривень для того, щоб все необхідне школа могла придбати і розвиватися. Повертаюся тобто, до запитання. Я хочу сказати, перепрошую, у цих 8 випадках. Пані Аню, я перепрошую, я хочу сказати, що молоде вино, якісне вино у бордюги старі не наливають. Тому концептуально ми підходимо: а, концепція, б, стратегічно гроші, і в, керівник склад. Тобто від керівників закладів залежить майбутнє нашої держави. Ми маємо виховувати державницьку націю і не воювати вже 350 років і бути в окупації духовні, матеріальні, фізичні і так далі. Чи я правильно розумію, якщо ми не наливаємо нове вино в старі бурдюки, що за цією зміною, за цими 8 керівниками, щодо яких вже ухвалене рішення, буде і подальші зміни у закладах освіти обласного центру? Пане Романе, Галина Леонтівна. Сумнівів немає, що ці зміни будуть. Безумовно. Ми 25 років з вами спостерігаємо за тим, як одні й ті ж самі люди очолюють країну, одні й ті ж самі люди очолюють установи, підприємства, різноманітні структури. Ми багато років говоримо про люстрацію, але бачимо тільки ротацію по факту.
переміщення з посади на посаду. Тому, власне, я не приховував цього, коли моя кандидатура обговорювалась на засіданні громадської ради, про те, що в мене є намір омолодження, зміни кадрового потенціалу освіти, але не тому, що хтось є поганий, хтось є злочинець, хтось є хабарник. Я не представник слідчих органів, такі досліди робити не можу. Але, безумовно, робив висновки на основі тих звернень батьківських, учительських звернень, які до мене надходили протягом цього п'ятимісячного перебування на посаді. В такому разі, стосовно цих 8 керівників, яких уже звільнено, чи надходили до вас звернення письмові, офіційні, і з чим вони, чи отримали вони продовження у вигляді доган, у вигляді зауважень, особистих розмов з керівником, або ж в письмовому вигляді? Я почув ваше запитання. Ласка. Безумовно, окремі керівники отримували попередження, зауваження, але річ у тому, що ці попередження, зауваження ніяк не впливають на процес продовження чи не продовження контракту. Контракт, який був підписаний і Андрієм Миколайовичем, і рештою керівників, говорить наступне, що якщо немає спільної згоди роботодавця і найманого працівника, контракт не продовжується. Спільної згоди не було досягнуто, тому контракт не був продовжений. Власне, шукати в цьому якихось підводних каменів чи там якихось причин там прихованих немає. Контракт не продовжений, оскільки я маю намір змінювати кадровий потенціал, але при тому всьому не викидати людей з освіти, тому що це хороші керівники. Усім їм було запропоновано посади в галузі освіти. Хтось погодився, хтось відмовився, як, наприклад, Андрій Миколаївич вперше відмовився, коли йому запропонував, через кілька днів все ж таки погодився. Тому ми цінуємо людей і будемо взаємодіяти з ними далі, але не в такому ракурсі, як це було дотепер. Дякую за відповідь. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Алло. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Мене звати Наталія. Скажіть, будь ласка, а наскільки відомо громадськості, в цьому році продовжили контракт двом директорам? Це 25-та школа і НВО номер 5. Які при цьому були аргументи для продовження контракту? І чим ці навчальні заходи краще для цих 8, з якими ви не бажаєте працювати? Дякую за відповідь. В цьому випадку? Так, безумовно. Старі чи нові бордюки? Про що ви? В цьому випадку старі чи нові бордюки? В цьому випадку немає зауважень зі сторони управління освіти і було досягнуте взаємне порозуміння для продовження контракту. Пане Андрію, от я би хотіла почути вашу думку з приводу того, що відбувається в обласному центрі все-таки. Чи достатньо аргументів, чи побачили ви чітку концепцію зміни підходу до керівного складу галузі освіти у нас? Дякую за запитання, шановні глядачі. Хочу звернутися на початку до батьків, учнів та педагогів. На моє переконання, найкращої школи міста Хмельницького – це ЗОШ номер 6. Вдячний вам всім за слова підтримки, за відчуття спільної шкільної родини. Для багатьох посадових осіб міста Хмельницького, для звичайних пересічних громадян, така активна позиція 6-ї школи була, я переконаний, неочікуваною. Для багатьох вона стала позитивним результатом, я думаю, діяльності всього педагогічного колективу, всієї громади 6-ї школи. На сьогоднішній день, будучи у статусі офіційно безробітного, аналізуючи останні події трьох останніх тижнів, хочу пояснити власну точку зору на події, які відбулися. Ну, в першу чергу, я закликаю всіх відповідальних посадових осіб все ж таки чітко дотримуватись тих гарантій, тих слів, які надаються під час спілкування з громадою міста Хмельницького. Це не стосується ситуації, яка виникла зі мною, це стосується будь-яких питань, які виникають в нашому чудовому місті. 12 липня у мене було о 2 годині дня викликано в управління освіти, де було повідомлено, що 15 числа закінчується мій контракт і контракт далі продовжуватись не буде. На запитання, яка причина, я почув відповідь, що причини немає, контракт не буде продовжений жодному
керівнику навчального закладу. Також у мене було повідомлено, що може бути в перспективі в серпні місяці, коли питання буде вивчатися управлінням освіти, виконавчим комітетом, можливо, буде розглянуто питання про призначення мене на посаду директора школи. Одразу хочу звернути увагу, я не, скажімо так, не законсервований на посаді директора. І особисто вважаю, що на посаді директора життя не закінчується. Особисто для себе я хотів почути чіткі позиції, що я робив не так, що начальник управління освіти, Хмельницький виконавчий комітет не бачить мене на посаді директора школи. Тому що, як було вже в передачі сказано... Почули чи ні за конкретний аргумент? Позиція полягала в тому, що немає тісної співпраці мене як директора школи з Романом Дмитровичем Миколаєм. В чому має бути ота тісна співпраця? Перепрошую, я от чомусь до кінця не розумію. В чому має бути тісна співпраця, пане Романе? Ну, насправді це розуміння таке в Андрія Миколайовича. Я ще раз повторюю, що нормативний правовий акт контракт не потребує продовження. Разом і це не обґрунтовується. Давайте завершу все ж таки думку. Це питання не обговорюється, воно не потребує якихось пояснень, обґрунтувань. Але на прохання шкільної громади, яка 4 рази зверталась до мене, 4 рази я спілкувався, я пояснив, чому моє рішення було таким. Воно вже прозвучало тут, це, власне, не освоєння 138 тисяч бюджетних коштів. І, на жаль, так виявилося, що буквально на днях ми отримали державну субвенцію на 600 тисяч гривень під будівництво стадіону на території 6-ї школи. Але, як виявилось, території для цього стадіону у школи немає. І тепер ми маємо ще одну суму, яку освоїти не можемо. Разом з тим, перепрошую насамперед дзвінок, і далі ми продовжимо. І в мене є все-таки питання до пана Романа. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий день, будь ласка. Люди вже від неправди. Це ж нове керівництво. І продовжує своїх людей ставити на округ, де знаходиться причина. Це причина десь не для такого дерева. Я бабушка. Перепрошую, ми вас погано чуємо. По суті, все, що я почула, нова влада ставить своїх. Своїх чи не своїх? Так, от влада. Ну, я попрошу все-таки. Я скажу, пані Аня, дивіться, я б хотіла, щоб тих своїх знайшли. Ви розумієте, це перше. Так. Друге, що українська громада, український народ для нас всі свої. Навіть, знаєте, я іноді людина приходить не зовсім з нормальним таким вигляді і так далі. І я кажу, це Божа дитина, це українець, ти любиш Україну, люби що, цю людину. Тому я не розумію, що таке свої, що таке не свої. Це перше. Друге. Ви знаєте, із усіх усюд нам дзвонили, казали, от дивіться, в нас є тут хороша дитина. Я їх називаю дітьми, бо керуючи закладом, зовсім молоді люди. Ану, розгляньте цю пропозицію. Ви знаєте, до нас аж прийшла громадянка із Чорного острова, з-під Чорного острова. Вона там працювала завідуючим дитячим садочком, і там перспектива скорочення, бо утворилася навчально-виховний комплекс. Сучасна, молода дитина, готова працювати, освічена. Чому її не призначити? І ми призначили, дивіться, ми призначили, окрім того, що ви 8 керівників акцентуєте, ми ще більше 10 чоловік призначили завідувачим дитячим садочком. Ви знаєте, ми їх зібрали на першу зустріч, ми їх почули зразу, які вони мають проблеми. Ми їм дали, що, дороговказ, як вони мають працювати. Ми зустрілися з міським головою, з завідувачем і міський голова. Дав теж, він каже, ми маємо почуватись як єдина українська родина і працювати на громаду, працювати на дітей.
дітей, задовільняти всі запити громади. Тому дивіться, я кажу, які ви вже маєте проблеми? Ви знаєте, які вони найперші проблеми називають? Галина Леонтівна, що робити? Були нічні групи, їх взагалі в природі не було, але люди числилися на них далі. Були плаваючі групи, їх в природі не було, але були ці групи. То я хотіла би, щоб відповідні органи перевірили, що наявність цих груп, скажіть, хто в них працював, кому йшли кошти, які збитки нанесені громаді. Пані Галино, чи були листи направлені? Концептуально. Повертаюся до запитання. Це все прекрасно. Чи були від міської влади в такому випадку звернення до правоохоронних органів, аби перевірити? Тому що говорити можна багато, а чи була дія? Безумовно. Дивіться. Ми поки що перший раз зустрілися з завідувачем дитячих садочків. Ви почули інформацію? Я даю відповідь. Я даю відповідь. Почекайте, пані Анно, дайте ж сказати. Дивіться. Я прошу просто відповідати дуже коротко. Я відповідаю вам коротко, що ми почули, я попросила їх вивчити це питання, обрахувати, яка пішла заробітна плата, надати нам листом на цих неіснуючі групи, дати нам дані, і лише тоді ми звернемося. Але телебачення – це той орган, з якого відповідні органи черпають інформацію, вони можуть взяти і цю інформацію перевірити. Але ви насамперед, як посадовець, мали би це зробити. Робимо, безумовно. Шановні телеглядачі, тільки що Роман Дмитрович навів інформацію про те, що декілька днів назад надійшла державна субвенція на будівництво спортивного майданчика на території 6-ї школи. Я, як відповідальний на сьогоднішній день громадянин України, сьогодні ранку звернувся до народного депутата Сергія Івановича Мельника з запитанням, щоб мені надали документи, які підтверджують, що я, будучи на посаді директора школи, звертався до нього з проханням сприяти будівництву спортивного майданчика на території школи. На що його депутатські помічники зробили надзвичайно здивоване обличчя. Тому що 13 липня на ім'я Сергія Івановича надійшов лист від навчально-виховного комплексу номер 6 міста Хмельницького, який знаходиться на вулиці Молодіжна 5/1, про будівництво спортивного майданчика, адже там навчається 690 дітей. Будь ласка, лист я передаю. Далі. У мене є другий лист, адресований від народного депутата України Мельника Сергія Івановича на адресу народному депутату Павелку Андрію Васильовичу, як голові комітету з бюджету, про те, що необхідно виділити місту Хмельницькому навчально-виховному комплексу номер 6, який знаходиться за адресою Молодіжна 15/1, суму в 1 200 000 гривень. Тому я вимагаю найближчий час, тому що вчора ця інформація прозвучала в телепередачі «Поділля Центр» в новинах, негайно спростувати неправдиву інформацію, тому що дана інформація зачіпає мою честь і гідність і ділову репутацію. Ще раз наголошую, я як директор школи двома руками підтримував ідею модернізації спортивного майданчика, який знаходиться на території 6-ї школи, але юридично на сьогоднішній день закріплений на балансі за Хмельницьким університетом управління і права. Я особисто провів зустрічі з ректором Хмельницького університету управління і права паном Омельянчуком. Два місяці назад ми провели вже виїзну зустріч з проректором, обговорювали різні варіанти, як можна модернізувати. Тому що завдання директора – робити все, щоб молоде покоління учнів розвивалося здоров'я. Зрозуміло. Дякую за роз'яснення. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі 61-90-60. Слухаємо додзвонювача. Нас дуже прошу коротко і наших гостей прошу дуже коротко давати відповіді. Доброго дня. Доброго здоров'я. У мене запитання до пані Галини. І хотіла би чути чітку конкретну відповідь. Чому навчальні заклади міста Хмельницького, які користуються авторитетом, куди хочуть діти поступати, вчитися, їхніх керівників звільняють як недосвідчених? І навчальні заклади, які знаходяться в занадтому стані, на них не звертається взагалі увага, ні управління освіти, ні міським головою.
знаходиться занедбаному стані, я не зрозуміла. Що занедбане? Запитання. Занедбане що? Я так розумію, а взагалі система? Не почула, що занедбане, шановна громадянко. Але скажу ось що. Ви розумієте, ще раз наголошую, що керівник закладу, рішення по ньому контракт – це колегіальне рішення. І ми абсолютно дотримуємося процедури і рішення. Це перше. Друге. Ми слухали профспілку. Я зустрічалася з очільником профспілки освіти і науки. Він сказав, Галина Леонтіївна, я не бачу у ваших діях ніяких порушень. Ви працюєте, ідете концептуально, працюєте далі. Третє, я хочу вам сказати, я спілкувалася, навіть у нас є волонтери з Америки. Я задала йому питання, як у вас з контрактами, як вирішується громада, чи впливає громада, чи тисне. Він каже, впливає громада, пропонує, але влада не завжди, що вирішує та, як хоче громада. Тобто влада або продовжує контракт, або не продовжує. Далі я запитала, що з тими людьми, якщо не продовжується контракт. Не обов'язково, сказав Аллен, так його звати, продовжити контракт, але не обов'язково їх працевлаштовувати, але іноді ми працевлаштовуємо. Тому основні кадри були, ні, ми йдемо в Європу, ми спілкуємося з всіма, ви розумієте, ми чуємо всіх, і тому приймаємо рішення, не так просто від одного залежить рішення. Тому в даний час я просто хочу сказати всім керівникам, які працювали, дякую, спасибі, що гарно працювали, спасибі, що доклали цеглинку до освіти, але що можливості в цей час пережити оце випробування часом і знайти ще себе в якійсь чи галузі, чи в даній що галузі, в якій працювали. Галина Леонтіївна, прошу вас перерватися і почути ще глядачів наших. 61 90 60, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я хмельничанин, Андрій Миколаївич, попит як директора школи не знаю, але судячи з того, що говорили сьогодні на передачі та мати інформацію, я хотів би сказати дещо на його захист. За те, що він писав акт прийому передач на 138 тисяч за неякісно виконані роботи, а відомо засоби мати інформацію, що не підписав документи технарно. Тобто це не з роботи піднімати, а треба людину нагороджувати і оголошувати подяки за збереження бюджетних коштів, тому що він не допустив перерахування і використання бюджетних коштів за неякісно виконані роботи. І тут мені здається, що начальник управління не зовсім так точно давав свою позицію. Дякую. Пане Миколо, я прошу вас долучитися до нашої розмови. Як ви, як голова дорадчої ради громадської при управлінні освіти, оцінюєте ту ситуацію, яка склалася нині довкола, ну скажімо так, чи це ажіотаж, чи це надуманий ажіотаж, чи це справді позиція громади, вона має місце бути? Я, по-перше, голова комітету в раді, на це не суттєво. Є багато питань, з якими я згоден, тому що я з рішеннями влади. Деякі питання я не інформований, я ж не чиновник, і інформацію мені на стіл не кладуть. Я разом з тим, ви людина, яка... У питаннях шостої школи я повністю згоден з рішенням міської влади. Така людина, у мене є документи, що він прикрашає деякі сфери своєї діяльності. Ну, не буду казати, прибріхує, але дуже негарно чинить директор. Будь ласка, давайте чітко і коротко. І стосовно лише ми говоримо не лише про шосту школу, а загалом. Загалом про я сказав ситуацію. Доволі чітко. Ви мене перебиваєте. В даному случаї я згоден, а загалом вважаю, що міська влада даже ліберальничає в цих питаннях. І треба вести роботи більш, можна сказати, і радикальніше, і жорстче. Тому що корупція проїла нашу освіту до мозга костей. Чи маєте ви факти, чи знаєте ви факти корупційні в освіті міста? І що ви, як громадський активіст, зробили для того, аби показати їх загалом?
звертався з запитами до міського голови і запитами до начальника освіти, і до старих, і до нових. Більшості, особливо це стосується старої гвардії, все пішло в пісок. Але деякі питання, особливо по 17-му ліцею і по 6-й школі, наші запити привели в рух. І сталося те, що сталося. Ну, власне, по 17-му ліцею, ми, як почули, досі питання не вирішене. До речі, ми запрошували на цей ефір представників батьківського комітету і керівника закладу. Однак, побоюючись не такого, можливо, вердикту, це моя суб'єктивна думка, щодо подальшої долі керівника, ні батьки, ні сам керівник на наш ефір, на наше запрошення не відгукнулися. Це абсолютно стосується і кількох керівників інших закладів освіти міста, які, не знаючи остаточного рішення, остаточного вердикту щодо продовження чи не продовження їм контракту, на наш ефір прийти не захотіли. 61-90-60, слухаємо наступне запитання. Здравствуйте. Доброго здоров'я. Мене зовут Єлена. Мені повезло, що мій дитина вчився в 6-й школі при нинішньому директорі, з якого хочуть зняти, я так розумію. Я не могу понять, чем этот человек не угодил власти или кому-то еще. Потому что у нас проводились мероприятия, мы собирали деньги, фонд АТО воинам отсылали. У нас очень интересно происходила учеба. Учителя облегченно вздохнули, не растрачивали средства, насколько я знаю, как было при предыдущем директоре. У нас вообще не было никаких претензий. Я бы хотела узнать руководство, позицию четкую, за что его сняли. Единственное, я так поняла, что слушать говорим нет смысла. Очень много воды и абсолютно ни одной четкой темы. Вы знаете, вы распрощались со многими преподавателями, со многими директорами. Вы знаете, мне честно хочется сказать вам спасибо, до свидания. Потому что вы четко не ответили ни одному человеку, кто вас о чем-то спросил. Пожалуйста, объясните, что же у вас такая концепция. И кроме того, мнение, допустим, американского представителя меня совсем не интересует. Меня интересует мнение нашей хмельницкой власти, а не американских представителей. Дякую. Прошу глядачів дуже коротко відповідати і ставити питання або ж висловлювати свої міркування. Час у нас, на жаль, не гумовий. Галина Леонтіївна, пане Романе, будь ласка. Я дам чітку відповідь. Я зрозуміла, що ефір повністю присвячений 6-й школі, тому дам відповідь чітку. Ви розумієте, коли у нас на Майдані, в Києві, розстрілювали дітей, і текла українська кров, і в одному із кабінетів ще висів під час Майдану Янукович, я думаю, це чітка відповідь на дії влади. Друге, шановні друзі, коли у час, коли гине цвіт української нації, вояки приходять без рук, без ніг, сироти у нас через війну, планову війну, і у нас у 6-й школі 3 учні вчаться в російському класі в той час, як українські діти вчаться по 38 дітей у класі, то чи не чітка ця відповідь, не чіткий меседж суспільства, що ми не можемо так несправедливо ставитися до людей. Суспільство має бути соціально захищене. Далі я вам хочу сказати. Нормативи, мінімум в класі має бути 5, а не 3 учні. Тому у 3 класах навчається 15 учнів у 3 класах, в той час, як українські діти ютяться у 38 дітей в одному класі. Тому таких прикладів можна ще говорити. Я б не хотіла, щоб ми створювали навколо цього, так як ви, пані Анно, сказали, ажіотаж, ще дуже великий ажіотаж. Правильно робить громада, що дає меседж. Ми щось чуємо, попереді, що ми йшли. І ми робимо. Тому ми не прийшли годити, ми прийшли змінити.
змінювати ситуацію на краще. І тому ми слухаємо загалом громаду і робимо так, щоб в наших школах є директор, нема директора, система працює. Я хочу вам навести приклад просто, що коли вожак не влаштовує граю, він б'ється з наступним вожаком. І ось ми бачимо цю, умовно кажучи, битву. Але коли вожак не перемагає, він уступає наступному лідеру, який сильніший і зробить краще. Тому я закликаю всю спільноту бути виваженою, бути чуйною, бути уважною один одного, не ворогувати і приймати ті рішення, які вважаються владою об'єктивними, об'єктивно, а не суб'єктивно, бо один ребенок хорошо учився. Ну, я думаю, що ми все-таки не звірі, а люди. Я не в цьому плані. Я не сказала, не приписуйте мені, будь ласка, слів. Я не приписую, пані Галину. Я говорю, що вожак має бути мудрий і виважений. Ви розумієте? Вожак він все-таки в зграї, будь ласка. Не в зграї, не тільки. Шановна громада. Є філософія життя. Керівництво освіти. Я хочу сказати і повторитися, Олександр Сергійович Семчишин казав, коли буде співпраця громади, депутатів та міської влади, тоді буде розвиток Хмельницькому на краще. Є сайт міської ради, система єдиних петицій. У нас на сьогоднішній день більше 330 голосів за 10 днів. Це результат чи не результат? Чому не берете це до уваги? Це не 10 чоловік вийшло, не 30. Це 330 голосів, понад 330. Якщо петиція набере 500 голосів, будуть розглядати на сесії міської ради? У мене таке до вас питання. І вдруге, а якщо от громада телефонує і зареєструє петицію недовіру керівництву освіти міста Хмельницького? Чи готові ви змінити, мабуть, крісло? Так це крісло можна віддати будь-кому, хто має бажання таке щастя на себе взяти. Керівник взагалі не повинен засиджуватись більше 3-5 років на одному місці. Переміщення і ріст особистісної людини – це дуже добре. Тому, безумовно, якщо знайдеться професійна людина, яка досягне значно більших успіхів, зробить прорив у світі, честь і хвала цій людині, і я з радістю передам оце так зване щастя керівництва галузі освіти. Тепер, коротко, говорили про призначення там своїх і чужих, ну цікаво, Андрій Миколайович навчався зі мною, його наступник на посаді, це людина, яку я знаю не більше 2 місяців, то де ж тут свої і чужі, ну це ще питання. З приводу листів, з приводу петиції, річ у тому, що якби закон декларував те, що необхідно радитись, чи колективно обирати, чи проводити конкурс на обрання керівника комунального навчального закладу, я би з радістю це проводив. Але поки що законодавчих підстав тут немає. Створення петиції на будь-яку тему призведе до того, що ці петиції будуть розглядатися профільними організаціями. Міська рада не може приймати рішення про продовження чи непродовження контракту будь-кому із керівників комунальних навчальних закладів. Вашу відповідь почули. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Я виключила телефон, я просто мені не писали. У мене такий вопрос. Зараз говорять, що блондинка, жінка, там я не знаю, на кого за суботи, так касається сільської школи. Це не касається сільської школи. Це касається вашого управління. У мене внучка училась в 30-й школі. У нас був отличний директор. Она создала такую базу, педагогический коллектив. Все ручки были, что вы думаете, уволили, поставили какую-то молодую выскочку, которая имеет такой эффект. Это вы сделали, Кристина. Не подарите мне это глазками. Как только пришла эта молодая, я не знаю, откуда она пришла, я даже не помню директора, потому что моя дочка учит Лариса Ивановна Терпачук. Это такой педагог, она ходила на везде, ведет сценарий, на все экскурсии. Это педагог от Бога. Шановная глядача, прошу коротко. Вы уничтожаете всех профессионалов. Вы уничтожаете, вот даже сидит эта супер школа директора. Чего вы к нему привязали? Если вам нужно воспитать супер директора куда? Мы знаем, как вы работали все это время.
Дякуємо. Я, шановних глядачів, прошу все-таки коротше ставити запитання. Перепрошую, але це дурниця. Керівника 30-ї школи не змінено. Керівник 30-ї школи був призначений попередньою міською владою. Ну, тут, очевидно, громадянка трішки не розібралась, про що вона говорить. Я хочу сказати, я перепрошую, попереднього керівника звати Любов Захарівна. Вона працювала, піднімала цю школу, але Любов Захарівна з гарними почестями, за власним бажанням пішла на пенсію, і попереднє керівництво, не наше керівництво, представило знову ж таки нового керівника, який працює, змінює, йде вперед, і тому ніякої проблеми там немає. Я би хотіла все-таки відійти від питань конкретно предметних щодо тої чи іншої школи або того чи іншого навчального закладу до того, наскільки нині директор школи є самостійною фігурою у прийнятті рішень, для того би можна було визначити, наскільки він фахівець, і які, на вашу думку, мали би бути критерії оцінки роботи того чи іншого керівника. Це успішність навчання, показники, наскільки багато дітей взяли, там, отримали максимальні бали по ЗНО, чи перемоги на міжнародних всеукраїнських олімпіадах, чи лише господарське питання. Тому що директор, мабуть, все-таки і господарник, і менеджер, разом з тим він би мав, якщо ми згадаємо Америку, він відповідає за те, наскільки діти успішні в подальшому. Пане Андрію, пане Романе. Користуючись можливістю, вже спостерігаючи свою трьохрічну кандидатуру на посаді директора школи і маючи гарну можливість спілкуватися з представниками Федеративної Республіки Німеччини, все ж таки хотілося дати декілька порад і керівникам галузі освіти, і майбутнім керівникам навчальних закладів. Якщо об'єктивно проаналізувати зараз сьогоднішній контракт, який підписує керівник навчального закладу, то 99% – це обов'язки і зобов'язання директора, за що він несе відповідальність тощо. Необхідно, я вважаю, це конче необхідно, максимально передбачити права директора. Тому що якщо є обов'язки, то повинні мати і права. Це логічна, юридична, аргументована позиція. З другого боку, я ще раз наголошую, давайте чітко будемо регламентувати і визначати класифікацію якості роботи і педагогічного колективу, і навчального закладу, і директора, зокрема. Якщо ми беремо європейський досвід і кажемо, що ми йдемо в Європу, я наголошую, в Німеччині існує чудовий зразок. Закінчується навчальний рік, директор бере ключі від навчального закладу і передає підприємству, якого наймає місцева влада для здійснення всіх професійних будівельних робіт. І він відповідає за те, щоб 1 вересня кожна дитина прийшла в комфортні умови для навчання. На сьогоднішній день, давайте будемо говорити відверто і чесно, це величезна головна боль управління освіти, директора школи за те, щоб розпочався ремонт, щоб він успішно завершився і так далі. І на прикладі 6-ї школи ми бачимо, коли є позиція технагляду, що вони наголошують, що є 4 позиції, які треба виправити, і тоді ми знімаємо всі проблеми. В нас залишається буквально менше хвилини, пане Романе. Безумовно, Андрій Миколаївич абсолютно правий про те, що треба передавати ці функції відповідним органам. Це не повинен займатися цим освіта, ні директор школи, але поки що закон є от саме такий. І мусимо діяти в рамках закону. Якщо контракт буде передбачати якісь інші форми прав, свобод, ми будемо саме так діяти. Але є типова форма контракту, яку, на жаль, ми змінити не можемо. Дякую вам за ваші думки, дякую всім, хто був із нами. На сьогодні тема майже вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.